Вітаю глядачів, які долучились до нашого етеру. Мене звати Богдана Садомська. Це сьогодні головне. Наразі в області проживають понад 100 тисяч внутрішньо переселених осіб. Про це розповів начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Він також зазначив, що особи, які безоплатно надали прихисток переселенцям, можуть отримати грошову компенсацію за комунальні послуги. Детальніше про те, хто, як та в якому розмірі може отримати допомогу відповідно до програми підтримки переселенців, розповів Вадим Маруняк, заступник директора обласного департаменту соцзахисту населення. Сьогодні передбачено відповідно постанова Кабінету міністрів України номер 509. Ми з нею працювали, починаючи з 2014 року. На сьогоднішній день внесені певні зміни, і робота наразі продовжується. Внутрішньо переміщеним особам, які залишили своє постійне місце проживання, перемістилися на тимчасове проживання у Хмельницьку область, необхідно звернутися до територіальних, до спеціалістів, які працюють в територіальних громадах. В кожному виконавчому комітеті сільської, селищної, міської ради є відповідний підрозділ або управління соціального захисту населення, яке на сьогоднішній день вирішує питання постановки на облік внутрішньо переміщених осіб, видає відповідну довідку. Тому внутрішньо переміщеним особам необхідно звертатися до структурних підрозділів з питань соціального захисту населення з документами, які свідчать про те, що вони покинули своє місце проживання постійно. Звичайно, це паспорт громадянина України. Заповнюється відповідна заява, і якщо і більше, в якій вказується певний формат, яка містить певний формат, в яку заносяться певні дані. І, в принципі, це є вичерпний перелік документів. Додатково хочу зазначити, що подання заяви на виплату державної допомоги на проживання необхідно здійснити, бажано здійснити до 14 квітня. Так, в такому разі виплата допомоги буде призначатися з 1 березня цього року, так як передбачено постановою. Якщо вже будуть звернення фіксуватися 15 квітня, то відповідно допомога буде надаватися лише за квітень місяць. Крім того, ми очікуємо, що з 30 березня запрацює мобільний додаток «Дія», в якому мобільний додаток застосунку «Дія», в якому можна буде також подати заяву на взяття на облік як внутрішньо переміщеної особи, а також подати заявку на виплату державної допомоги на проживання. В такому випадку черги будуть зменшені, і люди, які мобільні, які мають сьогодні доступ до цього застосунку, зможуть реалізувати своє право на отримання довідки відповідно і на виплати саме через цей додаток. З 28 березня до цієї роботи підключені уповноважені особи територіальних громад, ну і відповідно також працюють управління соціального захисту населення, райони державних адміністрацій, а також міст обласного значення, які приймають наразі людей і які вносять уже безпосередню інформацію в єдину інформаційну базу. Станом на 1 березня поточного року на обліку Хмельницької області перебувало 6,5 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які здійснили таке переміщення, починаючи з 2014 року. Наразі, за даними єдиної інформаційної бази даних, ми фіксуємо на сьогоднішній день, на 29 березня, 14 260 звернень. Тобто, дивимося, що аналізуємо, що близько 7,5 тисяч вже додатково внесено в цю базу даних вже внутрішньо переміщених осіб, які безпосередньо перемістилися з 24 лютого поточного року в зв'язку з військовою агресією РФ. Я хочу сказати, що після постановки на облік, одночасно з постановкою на облік, на сьогоднішній день в органи соціального захисту населення необхідно подавати заяву на виплату допомоги на проживання, яка передбачена внутрішньо переміщеній особі відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 332. Сума компенсації, сума допомоги на проживання становить 2 тисячі на працездатну особу і 3 тисячі на особу з інвалідністю або якщо це є дитина. Тому оці коло питань буде вирішувати структурний підрозділ з питань соціального захисту населення. Стосовно інших компенсацій, зокрема, яку ви озвучили, це компенсація, яка надається власнику житлового приміщення, який надає сьогодні або планує надавати прихисток
або вже розмістив внутрішньопереміщених осіб із розрахунку 14 гривень там 77 копійок на добу за кожного переселенця. Відповідно, таке відшкодування власник житлового приміщення може отримати шляхом звернення до виконавчого органу місцевого самоврядування, тобто з заявою і інформацією про те, що він бажає розмістити або вже розмістив таких осіб, він звертається до сільської, селищної, міської ради. Відповідно, далі проводиться обстеження, певне обстеження щодо наявності там внутрішньопереміщених осіб. Ну і відповідно, розрахунки він подає на 5 число кожного місяця до територіальної громади. Це фіксована сума, да, щодо вартості проживання одного дня. В цілому ми виходимо десь приблизно суму 450 гривень за одну особу. От, і відповідно орган місцевого самоврядування після того, як уже власник житлового приміщення подав відповідні розрахунки, подає таку інформацію обласній військовій адміністрації, яка потім узагальнює, перевіряє правильність заповнення всіх реквізитів і подає таку інформацію на Міністерство регіонального розвитку. Наразі органи соціального захисту населення до реалізації цієї програми не задіяні. Загалом же комплексна програма підтримки переселенців, запроваджена Кабміном, передбачає виплати за трьома напрямками – самим переселенцям, особам, які безоплатно надали прихисток, та підприємцям, які надали їм роботу. Залишайтесь Суспільним, підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах та будьте обізнані.